Судові рішення щодо деяких експодатківців МВС і прокуратура оскаржать. Про це розповів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков в парламенті. Там сьогодні година запитань до уряду, і депутати цікавилися перспективами антикорупційної спецоперації. Мова йде про 96 мільярдів. Вже розглянути практично всі міри запобіжного заходу до затриманих посадовців фіскальної служби колишніх. І ми маємо біля 350 мільйонів застави, і 7 чоловік зараз заарештовані. Декілька людей, на яких рішенням суду йде особисте зобов'язання та незначні застави, то ми приймаємо рішення разом з прокуратурою і будемо подавати апеляцію.